8 червня святого апостола Карпа, одного з 70. Про святого Карпа у своєму посланні до Тимотея згадує святий апостол Павло, коли пише: «Як будеш іти, то принеси плащ, що я залишив у Троадів, Карпа, і книги, а зокрема паргамени». Друге послання Тимотея 4.13. Святий Карпо був один із 70 учнів Христа Спасителя. Згодом апостол Павло настановив його єпископом у місті Верії, що в Тракії, за правління Нерона. Жиди його вбили. Серце чисте в теремені Боже, і духа про обновину твій моєму. Святий апостол Карпе, моли Бога за нас.